Всім привіт. Проведу тест дозиметром. Вмикаємо. На контрольному джерелі протестуємо. Слабкому ізотоп калій 40. Доброго для акваріумних рослин концентроване. І більш потужному B8 от від DP5. От нас. Природний фон, добре. От режим пауза, обнулення, режим усереднення, розподілення режим, от на альфа, бета, гамма. Так, меню зайду, покажу і будемо тестувати. Так, кришка, покажу зовнішній вигляд. Це відрізняється тим, що у нього корпус оброблений спеціальною хімією. Це саме потужний PG пластик. Ну, серед всіх пластиків він на гравері оброблений, хімією оброблений. Ось так. Такий гладенький, як пульт від телевізора. Роз'єм Type-C, як в сучасних смартфонах, заокруглені кути. От. Сюди закручується болтик для телескопічної штанги, селфі-палки або штанги металошукача. Можна ручку від болгарки сюди вкрутити, чи будь-яку іншу для тримання. От. Там гайка всередині металева. Вклеєна в пластик дуже міцно, надзвичайно міцно. Це акрилатом густим, вирвати її неможливо. Тут динамік, звук. Це для кріплення цих язичків алюмінієвих. От. Тут можна кнопки переставляти на цю сторону, але зараз вони тут. Але є така можливість. Тут отвори і заклеєно. Кути ось тут також гладенькі. Так, ну тестуємо. А, слюда. От слюда. Дивіться, яка ідеальна, гарна. Так, ну, проводимо тест. Ну, давайте калій 40 спочатку. Дуже слабке джерело, але для перевірки ізотопа його досить. Достатньо. Не знаю, чи сигналізація вмикав. Перевіримо зараз. Ну, давайте зайдемо на налаштування спочатку. Так, що у нас там? По налаштуваннях. Сигналізація вимкнена. Добре, вмикаємо. Фоновий поріг 20 мікроангел поставимо. Вище не буває в чистих місцях. Тільки забруднених, там десь щось фонить. От. В нормальному місці всюди до 20 мікроангел. От, якщо більше, це вже щось там є і навантаження на організм. А вище 30 взагалі там не можна жити. Міжнародна санітарна норма. Так.
Так, ну вот наш природный фон в норме. Переносим наш крови 40. Вот включилась сигнализация. Бачите, перевищення було. Ну, чудово реагує на це джерело. От зараз налаштування виставлено, що у середньої довго. Можна виставити, щоб швидше скидало і не так довго у середнього. Це все є в налаштуванні. Працювало. Тепер візьмемо більш потужне джерело. От Б8, наприклад. Можна поставити на паузу. Або сам от замовк. Більш потужне джерело. Так само. Якщо поставити на паузу, то буде чути тільки клацання. От. Налаштування лічильника Гейгера Мюллера. От. Виходимо ось такі. РСБТ-10А. Так. Ну все. Показаю. Ще раз покажу корпус. Це дійсно гарний, оброблений. Кришка маляркою заклеєна. Металево, метал, сталь плюс алюміній. Зараз вам зі спалахом і поближче покажу. От.